Коли в прес-конференції дають у прес-клубі кандидати в президенти або ті, хто користується державними пільгами, то спочатку завжди приходять військові, не буду казати, які собаки, обнюхують, нишпорять, в доброму розумінні цього слова. Перед вашою прес-конференцією нічого такого не було. Ви настільки безпечні чи настільки добре захищені? Без дозволу Господа Бога жодна волосина з людської голови не впадає, це постійно підкреслює. У мене найкраща в світі охорона, бо вони зі мною воюють під Слов'янська з великодньої ночі, так би мовити. Ну, як бачите, я взяв буквально там одного охоронця з собою, бо все ж таки я у Львові, я сподіваюся, що патріотичний Львів гарантує мені безпеку. Але насправді, знаєте, коли ходиш постійно на межі життя і смерті на фронті, коли по тобі луплять міномети, гради, стрільба постійно відбувається і так далі, воно в тилу зовсім безпечно себе почуваєш. Хоча ми, звичайно, маємо там елементарні якісь засоби прикриття і знаю, що хлопці збирають інформацію місцеві. Там вчора в Луцьку був, я ж дивувався, мене давали ніяких розпорядження. Місцеві хлопці виставили на всіх дахах, поставили спостерігачів, снайперів і так далі.